Щороку 1 березня у всьому світі заведено відзначати Всесвітній день цивільної оборони, адже саме цього дня, але 1972 року, була створена Міжнародна організація цивільної оборони, яка прагнула привернути увагу світової спільноти до елементарних заходів по самозахисту в разі лиха та аварії. З 1990 року відзначається день цей у всіх країнах, що вступили в МОЗ. Україна так само відзначає цей день, надаючи цивільній обороні велике значення, адже у сучасному житті існує ризик небезпеки, до якої потрібно бути ретельно підготовленим. А от чому саме варто бути обізнаним, нам розповість експерт з техногенної безпеки, член громадської ради при Міноборони України Сергій Грабський. Він вже завітав до нашої студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку, пане Сергію. Отже, ми вже згадали, так, що сьогодні Всесвітній день цивільної оборони. Чи можна сказати, що девіз цього дня «попереджений» значить «озброєний»? Наскільки взагалі важливо бути обізнаним, аби в разі якоїсь такої непередбачуваної ситуації не розгубитись і діяти правильно? Знаєте, ви абсолютно правильно сказали, що попереджений значить озброєний і підготовлений. Це надзвичайно важливо для нас сьогодні. І, ви знаєте, не можна сказати, що за нас хтось вирішить питання цивільної оборони або хтось нас врятує. Кожен із нас несе персональну відповідальність за те, як він буде діяти у випадку техногенної або природної катастрофи. Тож хочеться детальніше поговорити про те, як, власне, як себе поводити під час надзвичайної ситуації. От, тож, про що насамперед от варто пам'ятати? Може, основні, принаймні, назвати. Найважливіше. Ви знаєте, давайте скажемо так, під час надзвичайної ситуації вже пізно думати, про що говорити. Тобто, треба готуватися заздалегідь. Тоді яким чином? По-перше, якщо ми розділимо ці питання, значить, особиста підготовка. Тобто ви маєте бути, ну, не то, що завжди готовим, я не закликаю до параної або постійної готовності, але мають бути підготовлені місця, де лежать ваші документи, копії документів. Дуже рекомендовано тримати такий певний запас їжі, води, одягу для того, щоб у короткий проміжок часу можна було покинути місце, яке піддалося небезпеці. Крім того, треба мати при собі заряджений телефон. Дуже рекомендовано тримати при собі електричні прилади, обов'язково радіо. Радіоприймач обов'язково, тому що, знаєте, і це неодночасно, ми стикалися з цією ситуацією в Непалі і в інших країнах, коли зв'язок втрачається, навіть наземні лінії відключаються у разі землетрусу там, або інших випадків, то по радіо можуть передаватися сигнали громадської безпеки. Необхідно тримати, якщо є автомобіль, ну, бажано тримати при собі певний запас пального десь приблизно на 200-400 кілометрів. Тобто, як мінімум, дві каністри. А щодо так званої тривожної валізки, от є таке поняття, що туди повинно входити? Як я вже казав, в принципі. Це одяг, це копії документів, це їжа, це вода, це засоби хоча б прослуховування, тобто невеличкий радіоприймач, ліхтарик. А щодо медикаментів, наприклад? Так. Ви знаєте, з медикаментами треба розуміти, що небагато людей в нас обізнані у сфері медицини, тому є таке правило «золоті 10 хвилин». Тобто ті 10 хвилин, протягом яких можна зупинити кровотечу або надати першу необхідну допомогу і транспортувати. Ми не можемо врятувати кожну людину, але допомогти людині протриматися ці 10 хвилин – це є надзвичайно важливим. Тобто засоби кровозупинення, жгути, бинти. Такі необхідні елементи повинні бути. А от зрозуміло, що, наприклад, на українському сході, зрозуміло, там люди, ну, зазвичай, ну, багато, принаймні, такі тривожні валізки вони тримають. Зрозуміло, чому, бо там складна ситуація. Чи потрібно от в Києві, у Львові, в Вінниці тримати такі валізки? Ну, безперечно. Безперечно. Які небезпеки чатують от на нас, на людей, які знаходяться на мирній території? По-перше, ви знаєте, на сьогоднішній день ми стикнулися з такою ситуацією, що пожежа, якщо вона виникає, то завдяки застосуванню нових матеріалів, вона в десятеро швидше розповсюджується, ніж колись. Тому у вас залишається буквально 2-3 хвилини для того, щоб схопити сумку і покинути місце пожежі. Якщо я говорю про будинок або якесь приміщення. Так само з автомобілем. Ми можемо говорити про якісь не глобальні катастрофи, але елементарний вибух природного газу, який може бути наслідком витоку з мереж. Це може бути повномасштабне відключення електроенергії внаслідок якоїсь техногенної
катастрофи і так далі. А от якщо, скажімо, наприклад, вже от є повідомлення про екстрену ситуацію, таку от надзвичайну, от як змусити себе і налаштувати на те, щоб не панікувати, одразу? Тому що люди одразу, якщо з'являється, так, така от паніка, мені здається, простежується майже в багатьох. От як... Ви знаєте, ви абсолютно праві. Тоді вже не до валізок. Ні, на жаль, до валізок. Але тут є дуже важливий момент, є постійна потреба у тренуванні. Ви знаєте, я не знаю, ми тут стикалися дуже багато разів з елементарним нерозумінням ситуації і тим, що люди не хочуть тренуватися. Навіть я можу задати питання, як часто у вас проводилися тренувальні заходи щодо пожежі, наприклад? Як часто ви практикували евакуацію з будинку? Розумієте, можна розповідати про це годинами, можна витанцьовувати і обговорювати це довгий час, але до тих пір, поки ви не підніметеся, не спуститеся, не побачите, де у вас найближчий пожежний вихід, мало хто знає, захаращений він, не захаращений, тобто тренування, тренування і ще раз тренування. Людина має звикнути до всього. То все має бути на автоматі в такий час. Абсолютно. І це, власне, і є запобігання тій паніці, коли людина вже діє на рівні підсвідомості, вона просто виконує ті дії, яка вона звикла виконувати у певній ситуації. А хто за це може нести відповідальність, власне, за такі от проведення таких от обізнаності, таких от, можна сказати, лекцій? Це сама людина повинна, власне, дізнаватися про це, щоб постійно бути ось в такому... Ну, знаєте, можна сказати і так. Тобто і кожна людина, якщо вона хоче жити... Власне, вона має цим займатися. І, безперечно, підприємства, фірми і інші заходи, інші підприємства і заклади, вони обов'язково мають займатися цими питаннями. Я вам ще раз можу навести західні приклади, що навіть офісний центр великий, щороку, щонайменше один раз має проводити пожежну евакуацію, при якій відключаються ліфти, при якій звільняються пожежні виходи і люди покидають здані. Скільки у нас це робиться? На жаль, ні. Ми не готові до цього. Зараз, на жаль, ще досі актуальна тема з бомбосховищами. На жаль, така ситуація в Україні. Яка ситуація з бомбосховищами в Києві? І як людині знайти бомбосховище найближче? Я так розумію, якщо я вдома знаходжусь, то я маю знати, де знаходиться моє найближче бомбосховище. Як дізнатися про це? Ви знаєте, ми ще в 2014 році цими питаннями так більш-менш займалися. І, на жаль, треба сказати, що справа не насильно просунулася, тому, вибачте, бомбосховища підготовлені, в принципі, приміщення визначені, але обладнані вони всім необхідним чи ні, оце є проблема. І тут же постає питання і ОСББ, тут і постає питання і ЖЕКів, і тут постає питання і місцевих органів влади, і місцевого самоврядування, тобто, на жаль, це питання не вирішено до кінця, і воно... А чи можуть, до речі, виконувати функції бомбосховищ, наприклад, там метро, підвали, скажімо, такі от приміщення, де зазвичай вони можуть розташовуватися? Метро, власне, були розраховані від самого початку для виконання функцій бомбосховищ, навіть у випадку ядерних ударів. Щодо підвалів, тут треба розуміти, що бомбосховище – це не просто місце, де можна сховатися, а там потрібно перебувати певний час. Тому це мають бути і вентиляційні виходи, це мають бути і запасні виходи, тому що ви спустилися в підвал, вас засипало, хто знає, через скільки прийде допомога. А в такому разі, що має бути обов'язково в бомбосховищах? Чим вони мають бути обладнані? Про те, що ми з вами говорили, що, на жаль, ще не скрізь у нас є добра ситуація. Ну, як мінімум, вони мають бути обладнані місцями, де можна пересидіти. Тобто не можна сидіти просто на холодному полу. Це так само небезпечно. Вони мають бути обладнані певною кількістю запасами води. Я не кажу про продовольство, тому що це не завжди можна зробити. Без продовольства людина може прожити 2 дні без води, то дуже складно. Можливо, у разі необхідності якісь засоби надання первинної медичної допомоги, це обов'язково. В ідеалі на певних підприємствах ще може бути протигази, ізолюючі протигази, але це вже трошки інший рівень підготовки. Також ще цікава ситуація щодо дітей. Які поради можете дати щодо їх безпеки? Як, власне, батькам діяти в разі надзвичайної ситуації і, можливо, пояснити дітям, як це може відбуватися? Ви знаєте, це так само, як ми говорили про евакуацію з будинку, так само ми говоримо про школу. Діти мають розуміти, де вони мають зібратися, до кого вони мають звертатися. Вони мають мати так звані тривожні телефони,
Тобто у разі необхідності, щоб вони перезвонили батькам, щоб вони зателефонували, повідомили про небезпеку, можливо, класному керівникові або ще комусь. Тобто це такі ж самі елементарні речі, які так само потрібно тренувати людям, дітям треба розповідати про це. Плюс ми зараз, на жаль, стикаємося з тим, що неконтрольоване розповсюдження зброї, боєприпасів є надзвичайно великою небезпекою для нас. Ви знаєте, дитина, вони завжди цікавляться чимось надзвичайним. Підняли гранату, яка зараз... Потім біда. І потім біда. Тобто дітям треба пояснювати. Теж не підходьте до незнайомих предметів, не звертайтеся до незнайомих, не спілкуйтеся з незнайомими людьми і так далі, і тому подібне. Такі ж самі заходи, просто їм треба постійно про це нагадувати і розказувати. Що ж, ми дякуємо вам за такі фахові поради. Ми вже трохи озброєні за те, що завітали до нашої студії. Також вдячні вам. Я ж нагадаю, що з нагоди Міжнародного дня цивільної оборони до нашої студії завітав експерт з техногенної безпеки, член Громадської ради при Міноборони України Сергій Грабський, який розповів про те, яких правил слід дотримуватись у разі виникнення надзвичайних ситуацій.